У Рівному відкрили ресторан швидкого харчування «Крила». Розташувався заклад у самісінькому центрі міста. «Крила» поєднують у собі високу якість української кухні з професійним сервісом європейських фастфудів. «Крила» в місті Рівному є 42-м рестораном компанії. Зараз наша компанія розвивається по концепції «Фудлайт». Саме ця концепція включає в себе візуальне позиціонування, а саме перевага зеленого кольору як у вивісці, так і в дизайні самого інтер'єру. А також впроваджені вже в існуючий асортимент принципово нової лінійки страв здорового харчування. Саме завдяки цьому «Крила» є привабливим закладом для людей різного віку. Окрім фірмових страв, тут можна скуштувати різні салати, десерти, запашну картоплю фрі, соуси та поласувати смачними напоями. Інтер'єр у «Крилах» яскравий та затишний. Зручні меблі, приємна музика та привітний персонал. Дуже раді, що «Крила» нарешті прилетіли до міста Рівного. «Крила» особливі тим, що сюди можуть завітати як і сім'ї, так можна нас відвідати з друзями. І у нас також буде цікаво і малечі, тому що ми організували невеличкий дитячий куточок. У нас ви можете скуштувати смачні бургери, можете відвідати суші, а найголовніше – скуштувати найсмачніші крильця в місті Рівному. Рівняни відкриттю «Крил» у рідному місті лише радіють та разом з друзями дегустують фірмові страви закладу. Новий заклад і досить цікавий, що в нас в Рівному такого закладу нема. Тому побачимо, як він буде розвиватися. Досить зараз смачно все. Ну, ми, якщо чесно, чисто випадково попали сюди, тому що отримали рекламку. Ну, смачно. Хочу сказати, що смачно. Просто завела дитину, щоб покуштувала. Тим більше, що морозиво в подаруночок пішло нам. Дуже дякуємо. Приємна атмосфера, тиха, спокійна в центрі, зручне розташування. Тож поспішіть відчути себе справжніми європейцями та посмакувати смачними стравами та напоями. Ми будемо дуже раді бачити вас у нашому закладі. Завітайте, Соборна, 36, місто Рівне.